Обсервація буде обов'язковою умовою повернення українських громадян за кордону. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, так держава захищає здоров'я решти мільйонів українців. Крім того, Зеленський розповів, що було ухвалене рішення про фінансову допомогу малозабезпеченим на час карантину. Відбулось засідання уряду, на якому прийнято кілька важливих рішень. Дякую за підтримку ініціативи про щомісячну доплату у розмірі 500 гривень людям старше 80 років. Розуміємо, що це не ідеал, але людям стане хоч трішечки легше. Ще хочу відзначити рішення про виплату в цьому місяці 1000 гривень тим громадянам України, які мають пенсію менше 5000 гривень.